Добрый вечер. Я Искандер Хисамов, а в гостях у меня Александр Савченко, ректор Международного института бизнеса, опытный финансист. В свое время он был заместителем председателя Нацбанка Украины, заместителем министра финансов. Здравствуйте, Александр Владимирович. Так, добрый день. Кризисов у нас сейчас много. Мы постоянно обсуждаем какие-нибудь кризисы. Военные, политические, экономические и так далее. Сейчас, возможно, на первый план уже выходит кризис финансовый. Что вы скажете о формировании вот черного рынка доллара, валютного рынка? С чем это связано и каким последствиям может привести? Ну, я так думаю, что основная проблема финансовых рынков и валютного взагалі, це некомпетентність економічного блоку уряду і працівників Національного банку. Тобто замість реальних реформ починаються адміністративні методи керування курсом, наприклад. Що таке курс? Це ціна долара в гривнях. В минулому році було 8, зараз на вулиці 14-15. Зрозуміло, як треба керувати курсом. Треба збільшити пропозицію доларів на ринок і зменшити пропозицію гривні. Тоді ціна за товар, якого багато, почне падати. Влада і Національний банк все роблять навпаки. Вони спочатку ввели податок на експортерів 1%. Потім вони ввели 100% обов'язковий продаж валюти, потім обклали депозити податком. І нарешті вінець всього це встановили, по суті, офіційний курс 12,95, за яким обмежена кількість банків отримує обмежену кількість валюти. І в таких умовах не може не виникнути чорний ринок. Арбітраж це називається, фінансисти називають, коли можна в один момент купити валюту по курсу, наприклад, 12,95 і продати її, наприклад, по 14,5 чи через свопи по 14 на міжбанківському ринку. І заробити премію 10% за один день. Ви знаєте, що на Заході компанії, та й у нас вже, працюють цілий рік, щоб отримати 10% річних. Треба рік працювати, інвестувати, а тут за один день можна заробити. Ну, це велике поле для корупції, махінації і так далі. І зупинити її неможливо, тому що інтерес настільки великий, що ніяка міліція буде куплена, звичайно, тому що премія дуже велика. Це називається премія чорного ринку. Отака система існує в Африці, тільки в африканських країнах. В Узбекистані, я в Узбекистані, так, в деяких африканських країнах, самих бідних, там є теж три курси – офіційний, міжбанківський і курс вулиці, да? За все треба платити. От за некомпетентність. Хорошо, это одна причина, некомпетентность. Но все-таки, наверное, есть и общие причины, общая ситуация в стране. Вот когда я помню первое заявление Яценюка, когда он был назначен премьер-министром, это уж полгода назад было, он сказал, страна банкрот. Ну, наверное, если вот так вот, наверное, такие показатели есть, банкротство, то, наверное, они отражаются и на состоянии финансового рынка. Ну, абсолютно правильно. Справа у тому, що іде, ну, по суті, вимивання золотовалютних резервів. З одного боку, всі проблеми традиційно вирішуються за рахунок нових боргів. А далі традиційна інфляція, девальвація. Це податок на бідних, тобто уряд таким чином виходить з ситуації. Ну і, звичайно, ситуація досить критична, тому що нові кредити не перетворюються в економічне зростання, в нову додаткову вартість, вона не створюється, навпаки, йде падіння економіки, що, в принципі, за безпрецедентного падіння гривні, тобто такий стимул отримав уряд через девальвацію для підтримки власного виробника, і
ми все ж таки отримуємо досить великі кошти, вже десь біля 7 мільярдів доларів підтримки міжнародних фінансових організацій, але ми не можемо це конвертувати в додаткову вартість, в економічний рост. Ми, по суті, проїдаємо ці кошти і наближаємося, на жаль, я не хотів цього казати, цього слова, але треба зараз казати, до дефолту. І тут ще одна причина є. На цьому грає Російська Федерація, скоріше пан Путін. Тому що за його сценарієм, я все ж таки вважаю, що зараз іде війна цивілізацій, Україна хоче з московсько-православної цивілізації відійти в західну. І політично, і ментально вона це зробила, а економічно ми знаходимося дуже глибоко в такому адміністративно-православному світі. І от Путін, щоб вижити, його завдання – зробити дефолт України в наступному році. От ці бонди, які ми взяли, в наступному році нам треба буде погашати. І ми зараз вже порушили умову емісії єврооблігацій. Тому що Росія зробила це позичення 3 мільярди через єврооблігації. А там існує досить чіткі, жорсткі правила, коли кредитор має право пред'явити погашення боргу до закінчення терміну. Ну, це все-таки діло добровольне. Ну, тоді Янукович попросив, Путін дав 3 мільярди. Так, але на досить хороших умовах. Видимо, він не мав в виду все-таки розрушати українську фінансову систему. Очевидно, причина в ній самій, може бути? Ви знаєте, це так, Юлія Володимирівна, от підписувала угоду про газові контракти, маючи на увазі, що через рік чи зміню контракти, чи залишу Януковичу величезну. Це просто безвідповідальне займательство грошей було і, мабуть, і зараз відчасті є. И вот это, может быть, ведет страну к дефолту? Ну, в том числе. Сейчас, в частности, числе. Вот новые транши МВФ, там, других международных организаций, они же тоже большой частью идут на погашение, на обслуживание этих же долгов. Ну, в основном так. В основном они идут на погашение, чи на поддержку витрат бюджета, на социальную допомогу. Проедание. Тому, на мою думку, колосальна помилка зараз уряду і Національного банку, що принаймні 20-30% оцих грошей, які вони отримують, вони не запускають через банківський сектор в приватний бізнес. Не запускають його на валютний ринок. І тим самим, по суті, наш бізнес зараз знаходиться без кредитів. Я нещодавно для України розрахував формулу, ну, коли може бути економічне зростання. От щоб мати економічне зростання на нулі для України, нам треба приблизно 15% зростання кредитів в приватний сектор. Зараз ми маємо падіння кредитів в приватний сектор, і тому, за моїми розрахунками, вклад Путіна військову операцію, анексію і таке інше – 3%, а десь 3,5-4% – це вже вклад некомпетентної політики економічного блоку і Національного банку. Треба прямо називати речі своїми іменами. Якщо ми навіть закінчимо війну, а будемо продовжувати таку економічну політику, то покращення не буде. Ну, смотрите, все-таки для нормального чоловіка, ну, по здравому розсужденню, це більш просто виглядить. Экономика падает, промышленное производство в Украине падает уже больше 2 лет. Так. За 1,5 года до Майдана началось снижение промышленного производства. Но если у нас снижение промышленного производства, значит, мы должны жить хуже. Значит, наша валюта должна падать, значит, должны быть всякие пертурбации. Чи навпаки, чому падає промислове виробництво? Тому що банківський сектор, по суті, в кризі, він не кредитує вже 2-й рік, він не видає кредити, він виживає. Через девальвацію питома вага поганих кредитів доросла вже десь до 40%. Ми вже працюємо, якщо брати тотальну банківську систему, з мінусовим капіталом. Там є декілька банків, у яких плюсовий капітал, але більшість банків мають великий-великий мінус. Тобто і в таких умовах ми не можемо зростати. І первинна все ж таки це кредит. І нам треба все зробити, щоб відродити приватний кредит
давати кредит людям і бізнесу. Без цього ВВП не буде зростати. Із чого? Извините, може бути дилетантський вопрос. Із чого кредитувати? Якщо денег немає, їх печатати потрібно і кредитувати? Ні, абсолютно. Це одна з причин, до речі, ви сказали, чому падає гривня. Да? Тому що ми ще всі проблеми Нафтогаза, бюджету зараз вирішуємо не тільки за рахунок і не стільки за рахунок позичок, а за рахунок друкарського верстата. От на капіталізацію Нафтогазу було вже надруковано майже 50 мільярдів. І коли ця інформація пішла в ринок, курс зразу підскочив з 11,5 до 13,5. Тобто, потрібні економічні реформи, в частності, реформа того ж Нафтогазу, чому він у нас убиточний? Абсолютно правильно. Причому дуже жорсткі. Те, що от пан Яценюк називає реформами, це нові податки і розбухання бюджету. Це, ну, дорога в пекло. Що таке реформи? Реформи треба скорочувати бюджет. У нас розмір бюджету приблизно на 30-40% більше, ніж оптимальний. Ми перерозподіляємо через бюджет майже таку, в відносині до ВВП, таку суму, як Німеччина, Швеція. Але там кристально чисті бізнесмени, і там знають, що робити з цими державними грошима. Аналог, припустимо, Польща, Румунія, вони перерозподіляють через бюджет 32-33% ВВП. Ми вже майже 50%. Бюджети – соціальні фонди. Таке соціалістичне государство. Абсолютно правильно. І що таке проведення реформ? Ну, наприклад, треба скорочувати майже в два рази число державних вузів. Тому що ми витрачаємо більше, ніж Німеччина, якщо брати відносини до ВВП, в три рази на це. У нас кількість випускників шкіл, які йдуть отримувати освіту вищу, майже 75%. То у нас Академія наук там в два рази більше, ніж в Германії. Академію наук як орган керування давно треба ліквідувати. Я маю в виду всю систему Академії наук, академічні інститути. Абсолютно правильно. Як орган Академії наук ліквідувати, а інститути передавати треба вищі навчальні заклади, які можуть вижити. Це стосується і лікарень, і всього. Тобто реформи пов'язані з скороченням бюджету. Так. И вот то, что вы говорите, я сразу вижу, насколько это политически невозможно. Абсолютно правильно. То есть вот сейчас кто-то занесет руку над студентами, их родители выбегут сразу все на демонстрацию. Тут начнется такой майдан, что... Абсолютно правильно. Не дай бог. Я с вами погоджуюсь. Вот. И хотя мы все понимаем, что столько нам не нужно вообще людей с высшим образованием. Физиологично не могут выучить только третина детей, которые заканчивают высшую школу, сдать идти далее, освоивать больше высокие знания. Правильно, но у нас уже с советских времен пошло такое, что каждый, если родители не обеспечили высшее образование, хоть какое-нибудь, это значит, они зря жизнь прожили. Да. Это понятно. Кроме того, вы говорите еще о крайне непопулярных мерах. Это уменьшать количество медицинских учреждений. Медицинских, абсолютно, укрупнивать их. До речи, Россия... Це зробила, як це не дивно. Росія це зробила оптимізацію і середніх шкіл, і лікарень, і у них питома вага лікарів на душу населення, якої комісії набагато нижча, ніж у нас. Тобто у нас взагалі абсурдна ситуація. Тривалість життя зменшується, а кількість фіктивних лікарень збільшується. І оце реформи. І абсолютно ви правильно кажете, що я от не уявляю, як уряд може від популізму, причому махрового популізму, перейти до реальних, радикальних економічних реформ. Тобто право називатися камікадзе треба заслужити. Да, пока нет признаков камикадзе. Вот то, что вы говорите, если бы были бы премьер-министром, это уже были бы слова камикадзе настоящего. Потому что, опять же, мы помним реформу здравоохранения, но пилотные проекты пару лет назад начинались, они заглохли. И о создании укрупненных этих самых округов,
так сказать, больничных здравоохранения, и там тоже были некоторые вещи по оптимизации персонала и все остальное, так был такой саботаж. Они это со стороны медработников и руководителей медучреждений. Ну, мы с вами еще, что такое территориальная реформа? Вот все кажут, децентрализация, территориальная реформа. Это укрупнение сил, районов. У нас их в 3 раза больше, чем за стандартами ЕС. То есть после реформы местной власти и децентрализации мают залишитися в 3 рази меньше первинных осередков власти. Не треба нам стільки голів, місцевих депутатів. Це теж раціоналізація. Если пойти дальше, вот правильное сейчас уже вроде как на наметки уже заявление делать насчет того, что отменить субсидии на коммунальные услуги, на тепло и так далее. Это тоже очень непопулярная и очень тяжелая вещь, которую если сейчас разом провести, то народ, так сказать, не поймет и будет все весьма плохо. Згоден. Але тут вот как отменить субсидии, треба просто в 2 раза збільшити минимальную заработную плату и розірвати зв'язок мінімальної заробітної плати і оцих ступеней, щоб підняли мінімальну, і у всіх, аж до міністрів, росте заробітна плата. У нас, ви знаєте, що в Німеччині, в Сполучених Штатах, самий малооплачуємий працівник і самий високооплачуємий, у них різниця в 2-3 рази. У нас в 10 разів. І оце треба відміняти. І якщо б ми підняли мінімальну заробітну плату, то і більше би сплачували податків, і соціального податку. До речі, соціальний податок, я виступаю теж, 15% – це максимальний має бути податок, тому що в світі платять 8-12 в цивілізованих країнах, і це вистачає. Але там 3 працюючих в Європі, 3 працюючих годують одного пенсіонера. У нас ми зробили таку систему комуністично-соціалістичну, що один працюючий годує одного пенсіонера. Значить, треба ліквідувати всі спеціальні пенсійні системи. І в этом, кстати говоря, опять політичний корінь. Абсолютно. Тому що голосують у нас більше половини избирателей – це соціальщики і пенсіонери. І, звісно, вони не будуть голосувати за тих політиків, які будуть предлагати такі мужественні, жорсткі реформи, ну, ефект яких вот прямо зараз не очевидно. Але тут, да, є ліки, тому що мінімально піднімається. Ми ріжемо максимально, ми ріжемо дуже над пенсії, ми ріжемо час виходу на пенсію. У нас же дуже багато, тисячі людей, десятки тисяч виходять на пенсію в 35 років, 40. І по 50 років, уявіть собі, отримують пенсію. І ми вже закінчуємо, к сожалению, времени у нас мало, а виводи ми зробили жорсткі, але правильні. Значит, в финансовом кризисе виноваты, конечно, обстоятельства и политические, и военные, и прочие. Виновата неэффективная работа Национального банка и правительства. И самое главное, что мы до сих пор живем не по средствам. Мы растрачиваем деньги там, где другие богатые страны экономят. Наши политики не решаются сказать эту правду населению и не решаются перевести нашу жизнь на экономный, на разумный формат. Вот когда мы это будем делать, наши проблемы начнут решаться. Спасибо, до свидания.